9:00 і на Інтері короткий підсумок головних новин ранку середи. Мене звати Ольга Сас. Вітаю. Один український військовий загинув цієї ночі на Донбасі. 6 армійців поранено. Попередньої доби ворог 11 разів відкривав вогонь по опорних пунктах об'єднаних сил. Із мінометів, гранатометів та кулеметів найманці обстрілювали позиції українських армійців на різних напрямках. Найгарячіше було біля Авдіївки, Пісків та Троїцького. Наші підрозділи давали адекватну відсіч противнику, розвідка уточнює їхні втрати. І більше про ситуацію на Сході в сюжеті Геннадія Вівденка. Це результат влучання 82-мм міни. Ґрунт дуже твердий, тому вирва не глибока. Однак це ще небезпечніше, оскільки розліт осколків більший. Радіус може сягати 200 метрів. І хоча обстріл був щільний, ніхто з бійців не постраждав. Командир демонструє осколки на камеру. Напрямок стрільби вівся з населеного пункту Донецьк, а саме з неподалік Тродівського району. Командир підрозділу зауважує головне – бути напоготові і швидко переміщуватися в траншеях, водночас прислухаючись до дій ворога. Ніхто не забував, що існує саме головне вночі – це є слух. Тому чим ближче до ранку, ми ідеально слухаємо противника – постріл, вицел постріл, що стріляють. Так само і вихід тих мін, робота артилерії. Тут вчасно почули так звані виходи з міномету. Відстань до ворожих позицій 700 метрів. Армійці зауважують, противник опанував тактику позиційних боїв. Використання ПТРів проти бліндажів, ми це бачили, використання лазерів, яких страждають не тільки снайпери, а й страждають люди, які спостерігають за противником. Це також використання РПГ з накручуванням певних насадок. З того боку, за свідченням бійців, прибуло підкріплення для окупантів. Інформація, що заїхали інтернаціональні, тобто росіяни і серби. В сербів ще є гвинтівки натовського зразка, які також, вони так звано приїхали, можна так сказати, на сафарі. Геннадій Вівденко, Вадим Ривун, Ігор Щепет, телеканал «Інтер» із Донецької області. Євросоюз непохитний у питанні продовження санкцій проти Москви через агресію на Донбасі та анексію Криму. У цьому президента України запевнила канцлер Німеччини Ангела Меркель. Про візит Володимира Зеленського до Берліна розкаже Тетяна Логунова. Рукостискання і вітання англійською. Ангела Меркель зустрічає гостя з військовими почестями. Говорили понад годину, набір тем традиційний. Ситуація на сході України, санкції проти Росії та виконання мінських домовленостей. Ми говорили про мінський процес, який може забезпечити відновлення суверенітету та територіальної цілісності України. Йдеться про Донецьк і Луганськ. Ми єдині. Допоки в мінському процесі не буде прогресу, санкції проти Росії не можуть бути скасовані. Щодо обмежень, запроваджених після анексії Криму, вони збережуться, доки Крим не повернеться до складу України. Ми не починали цю війну, але ми мріємо і боремося за її завершення щодня. Ми не хочемо, щоб від санкцій страждали наші європейські партнери, які вирішили стати поруч з нами, щоб відновити право та справедливість в Європі. Але це єдиний безкровний шлях відновлення миру на континенті, і він має пройденим бути до самого кінця. А от де згоди немає, так це в питанні будівництва газогону «Північний потік-2». Хоч Меркель і обіцяє, Україна збереже роль транзитера газу. Не таємниця, що наші позиції стосовно проєкту «Північний потік-2» є діаметрально відмінними. Водночас ми вдячні за готовність до предметного діалогу з боку Німеччини стосовно цього непростого питання. Я не раз говорила президентові Росії, що питання ролі України як транзитера газу для мене вкрай важливе. І він мене запевняв, що знає це. Окрім Меркель, Зеленський провів переговори з президентом Німеччини і головою Бундестагу. Тетяна Логунова, Павло Лисенко. Новини Німецьке. Бюро телеканалу «Інтер».
Спецпредставник США з питань України Курт Волкер відвідає Київ протягом наступних кількох тижнів. Його візит стане підготовкою для наступних переговорів президентів України і Сполучених Штатів у Вашингтоні. Про це він заявив на слуханнях в Сенаті. Мінські домовленості Волкер назвав базою для збереження санкцій проти Росії, адже вони містять усе те, що необхідно зробити для досягнення миру. Єдине, чого бракує – політичної волі з боку Кремля, наголосив Волкер. ЄС виділяє 30 мільйонів євро на податкову та митну реформу в Україні. Ці гроші підуть на програму підтримки управління державними фінансами. Вона розрахована на 4 роки і передбачає експертний супровід, переформатування галузі, а також запровадження в ній IT-технологій. За словами голови Державної податкової служби України Сергія Верланова, насамперед будуть реалізовані кілька проєктів щодо оптимізації адміністрування податків на прибуток та додану вартість. 5 травмованих і 2 розбитих мерседеси. Такі наслідки аварії, що сталося напередодні ввечері у Рівному. Усіх потерпілих ушпиталили, серед них дівчина-підліток. Один з пасажирів у критичному стані, причини ДТП з'ясовують. Водій одного з цих автомобілів виїхав на зустрічну смугу з невідомих поки що нам причин, допустив зіткнення. Ми маємо інформацію лише про водія автомобіля «Мерседес» чорного кольору. Це 98-го року, місцевий житель. Неповнолітня дівчина загинула на Дніпропетровщині. Нещасний випадок стався на незавершеному будівництві. Двоє дівчат пішли туди погуляти, і це закінчилося трагедією, розповідає Олена Мандалюк. Трагедія сталася в цій недобудованій багатоповерхівці в місті Жовті Води. Місцеві називають її монолітською. Напередодні ввечері компанія підлітків видерлась на дах. Раптом двоє дівчат – Карина та Катерина – впали з 9-го на 5-й поверх. Карина загинула на місці, Катю в тяжкому стані доправили до лікарні. Ніч дівчина провела в реанімації, зараз її перевели до відділення травматології. Вони стояли десь рядом, та ступилась, полетіла вниз. А теж хотіла виглянути, куди вона ділася, і полетіла вслід за ній. Та впала на бетонну плиту, то там, звісно, пітох не хороший, а це впала зверху. Ось це її спасло. Вона ділася, скажімо так, іспугом. Біля Катерини постійно чергує мама, просить не показувати обличчя доньки. Визнає, не знала, що та гуляє в недобудові, втім здогадувалася, підлітки зібралися там не вперше. Балакаємо з ними, розказуємо, посилаємо в одне місце, вони кажуть, що вони йдуть в кафе, після кафе вони все одно йдуть на цю висотку. Це не перша дитина, яка постраждала, і не перший случай смертельний з тої висотки. Недобудові вже 30 років, кому належить будівля та що з неї робити, з'ясовують у міськраді Жовтих Вод. У поліції вже відкрили кримінальне провадження за фактом нещасного випадку. Будь-якої охорони цієї недобудови не здійснювалось. Однак зараз ми вже будемо спілкуватись на цю тему з органами місцевого самоврядування. І хто повинен забезпечувати саме недопущення доступу дітей до цього місця. У поліції просять школярів не гуляти в недобудовах, а батьків пояснити дітям усю небезпеку таких забав. Олена Мадалюк, Іван Біленко, новини, телеканал «Інтер», Дніпропетровська область. А у Миколаєві напередодні шукали вибухівку у 20 медичних закладів. Про замінування повідомив анонімний дописувач електронною поштою. Рятувальники евакуювали персонал та пацієнтів усіх лікарень. Окрім самих будівель, фахівці перевірили прилеглі території. Вибухівки не знайшли. Правоохоронці намагаються з'ясувати, хто надіслав листа. І нагадують, за такі жарти можна отримати до 6 років за ґратами. Такі повідомлення до поліції надходять вже не вперше, вже протягом місяця. Усі попередні випадки не знайшли свого підтвердження і виявилися хибними. На Львівщині підтопило десятки домогосподарств та житлових будинків. Потоками води знесло кілометри доріг. А на Закарпатті поривчастий вітер позривав дахи та повалив дерева. Хто компенсує збитки, завдані стихією, з'ясовувала Христина Гашенко. Село Криниця. За півтори години дощу вода у місцевому струмку піднялася на 2,5 метри. Затопило майже сотню городів, півсотні дворів та будинки. Це в нас та як кладовка, тут закрутки, молоко, таке практично. Посуд. Тут було десь так води, ми просто вимокували, мама забирала. Тут більше з-під хати вичерпували, а тут, я ж кажу, десь отак було води.
Тут ще до сих пір мокро. Досі підтоплені в селі городи. Щоб хоч трохи врятувати врожай, люди відкачують у воду з полів. Пшениця моя стоїть в воді, з того боку моя пшениця моїх батьків, і там вон картопля, все вимокло. Сільську дорогу просто змило потоками води. Наразі спецтехніка вирівнює проїзд, ями засипають гравієм, власноруч розчищають канави. Без дороги залишилися й маленькі сільські вулиці. Ями подекуди завглибшки з метр. За півтора години зробилося, от видите, що ще зробило. То ґрунтові води пішли з гори, то з гориста дорога, і ґрунтові води йшли звітом, з полі сюди, і тут все занесло, і все, все. Грошей у сільській раді на допомогу постраждалим від негоди немає, каже сільський голова. Обстежували всі ми будинки, оцей дивилися, де підтоплено. Ну, наразі, як сказати, може район, ми так думаємо, може щось людям відшкодує. Не можуть допомогти і в облдержадміністрації. Кажуть, не їхня компетенція. Створюється комісія. Обстежуються ці всі речі, і відповідно з місцевих бюджетів людині безпосередньо повинна надаватися відповідна матеріальна допомога. Надає орган місцевого самоврядування, тобто сільська рада, районна рада. При потребі залучається обласний бюджет. Залучать кошти з області лише за умови оголошення в регіоні надзвичайної ситуації. Синоптики ж прогнозують, зливи з Львівщини поки що не йдуть. Христина Шенко, Юрій Голубінка, новини телеканал Інтер, Львівська область. Півтора тижня на порятунок. Шестирічна Поліна Чубенко потребує термінової операції. Рік тому дитині встановили діагноз саркома Юїнга. Про історію відчайдушної боротьби Інтер вже розповідав навесні. І тоді, завдяки зібраним коштам, малечу відправили на лікування до Туреччини. Але лікарі кажуть, без оперативного втручання шанси дитини вкрай малі. Це відео зняте в березні цього року. Тоді Поліна потребувала опромінення за кордоном. Воно могло зупинити ріст пухлини в кістках дівчинки. Життєрадісну та гриливу дитину не зламали ні сама хвороба, ні важке лікування. Тоді, вражені бойовим духом маленької дівчинки, волонтери подарували їй чарівні в'язані шапочки, які Поліна тепер ніколи не знімає. Да, оцю рапка сама по собі об'ємна. І ще в мене є котик. Така шапочка, тільки котик. Навесні на лікування Поліни гроші таки зібрали. І батьки змогли відправити доньку за кордон. Нині дівчинка отримує необхідне протонне опромінення в клініці Стамбула. Больно було? Зараз буде больно, тому що вона розпространяється, лікарство. Втім, для повного одужання цього виявилось замало. Після аналізів турецькі лікарі одностайно заявили, без оперативного втручання дитину не врятувати. Нині вони готуються видалити уражену кістку та реконструювати таз. Ми хочемо зберегти Поліні ногу, життя загалом, зробити її здоровою. Тому після хіміотерапії операція вкрай необхідна. Батьки Поліни в розпачі. На операцію потрібні чималі кошти. Утім, грошей у виснаженої родини вже немає. На кошти дуже дорого для нашої сім'ї, 60 тисяч доларів. Можна, пожалуйста, туди прийти? З потрібних 60 тисяч родина зібрала лише 12. До операції залишилось півтора тижні, тому для дитини зараз важлива кожна гривня. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини, телеканал Інтер. Врятувати життя Поліни може кожен з нас. На екрані ви бачите реквізити мами, дівчинки. Родина буде вдячна за будь-яку допомогу. Також банківські дані можете знайти на нашому сайті подробності.ua у розділі «Ми допомагаємо». Пентагон виділить 250 мільйонів доларів на військову допомогу Україні. Про це йдеться в заяві на сайті відомства. Кошти спрямують для закупівлі обладнання, навчання українських вояків та зміцнення сил військово-морської піхоти. Також наземним підрозділам нададуть снайперські гвинтівки, гранатомети, радари, прилади нічного бачення, спецзв'язку та медичні засоби. У заяві наголошено, що Сполучені Штати й надалі сприятимуть реформам у сфері оборони та зміцненню Збройних сил. Загалом від 2014 року американська допомога українському війську сягає 1,5 мільярда доларів. Початок переговорів про вступ Албанії та Північної Македонії до Євросоюзу відкладено, попри те, що ці балканські країни виконали всі заявлені вимоги.
Рішення перенести перемовини на жовтень ухвалила Рада ЄС на міністерському рівні. Процес вступу до євроспільноти може тривати кілька років, і навіть тоді членство не гарантоване, оскільки розширення ЄС підтримують далеко не всі країни-члени, серед таких, зокрема, Франція та Нідерланди. Мішеля Платіні звільнили з-під варти після допиту. Нагадаю, колишнього президента УЄФА затримали напередодні у Франції у зв'язку з розслідуванням справи про корупцію під час визначення місця проведення чемпіонату світу з футболу 2022 року. Право приймати Мундіаль тоді отримав Катар. Згодом катарську сторону звинуватили у підкупі голосів футбольних функціонерів. У Сполучених Штатах затримали партію кокаїну на мільярд доларів. Вантаж наркотиків загальною вагою 16,5 тонн виявили на одному з суден у порту Філадельфії. Їх зберігали у 7 контейнерах. Це найбільша партія наркотиків в історії США. Судно мало прямувати до Європи. Усіх членів екіпажу взяли під арешт. Їм висунуто офіційні звинувачення. Скільки підозрюваним загрожує за торгівлю наркотиками, не повідомляють. Оселя з деревом усередині. Незвичайну будівлю звели у індійському місті Джабалпурі. Хто спорудив екодім та як в ньому живеться, знає Ольга Жидецька. Не рубати, а будувати дім довкола 150-річного фігового дерева вирішила сім'я Кешарвані, коли 1994-го перед нею постала потреба розширювати житлову площу. Інжир в Індії – дерево священне. До того ж, голова сім'ї хотів довести, що і сучасна людина цілком може жити в єднанні з природою. Втілити ідею завзятому сімейству допоміг приятель-інженер. Так на звичайній вулиці і з'явилася місцева дивовижа. 17 років тому, коли я вийшла заміж і прийшла до цієї сім'ї, дерево всередині оселі здавалося мені дивним. Але поступово я полюбила його. Відчуваю, як воно росте і квітне, а разом з ним і моя сім'я. Окрім квітів та плодів, якими можна милуватися і куштувати, не виходячи з кімнати, мешканці незвичайної оселі зауважують інші її переваги. Найбільший плюс – це прохолода. Тоді, як за вікном температура 46-47 градусів, усередині будинку без кондиціонерів тримається десь 34 градуси за Цельсієм. Нині чотириповерхова будівля стала місцевою туристичною принадою. А ще, щоб наживо розглядіти унікальну конструкцію, сюди регулярно приводять студентів інженерних факультетів. Ольга Жидецька, новини телеканал «Інтер». Авіатранспорт майбутнього. На французькому аерокосмічному салоні «Ле Бурже» презентували новітні розробки електричних пасажирських суден. Серед таких – 9-місний літак. За словами авторів, він здатний долати відстані до 650 кілометрів і призначений для регіональних маршрутів. Літак вирізняється економічністю, безшумністю, комфортністю та дружністю до довкілля. Він уже пройшов випробування і добре себе зарекомендував. Перші комерційні рейси заплановані на 2022 рік у США. Ось такі новини приніс нам ранок середи. Наступний випуск новин дивіться о 12:00. Я дякую вам за увагу і до зустрічі завтра.